Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Башчинського. Звичайної дівчини-колядниці, а потім я ще переодягаюсь у янгола. У нас багато там персонажів. У Черкаському театрі Анна Німайєр обживає гримерку та готується до нових ролей. Раніше ніколи тут не була, адже жила у Маріуполі. 24 лютого торік акторка мала сяяти в прем'єрі вистави «Фріда». Коли зранку на місто посипалися ворожі снаряди, не могла повірити. О 6 ранку я прийшла. Ми їхали на виїзд з вистави. І от нікого нема, кицька і театр. Анна розповідає, що вижити доводилося готувати їжу на багаттях. Люди зносили хто що мав, ховалися в підвалі, в якій не було навіть повноцінного входу, тож доводилося туди заповзати. За місяць виживання продукти майже закінчилися, тож смажили на вулиці млинці з борошна й води. Але одного дня окупанти вигнали людей з будинку, згадує жінка. Самі зайняли квартири, а мешканців відправили у місце розташування російських позицій. Через дорогу, ну, наприклад, як там перейти треба, і вони казали, там же ДНР, там все добре, там хорошо. Ми туди перейшли, а там взагалі такий був жах. У нас був жах, а там просто 9-поверхові будинки, під'їзди чорні, вигорівші, куча трупів. Ми починаємо розповідати, що так і так, нам сказали сюди перейти. Каже, ну, не йдіть, там автобус на Ростов. У мене знову істерика. Я говорю, ні, я не поїду до Ростова. Після цього загарбники запідозрили Анну у співпраці з полком Азов. Ввечері прийшли троє з автоматами. Кажуть, документи, телефон. Вони шукали синці. Як мені пояснили, що це віддача від зброї, залишаються синці. Анну допитували, врятувала її маріупольська прописка та місце народження – Ташкент. Дівчину відпустили, колеги дали притулок, а потім допомогли виїхати. Компанію Анні склав її 9-річний кіт Серж. До України діставалися через Росію та Латвію. В перший день я зібрала так сумку з там якимись коштовностями, грошима, документами і все. І котик мій був зі мною. Анна приїхала шукати прихисток у Черкаси і одразу звернулася до театру про можливість роботи. Її запросили у колектив. Тоді ж у черкаську трупу потрапили ще 2 переселенців. Ми всі помітили, що це от декілька разів всі казали «нова кров, нова кров». Вони додають енергії молодої і такої якоїсь нової, своєї якоїсь енергетики і своєї якоїсь атмосфери. Така молода, така двіжуха мені дуже подобається. Переселенці потоваришували з місцевими акторами одразу і вже змогли влитися в загальну атмосферу трупи. От зараз у нас буде інтермедія новорічна, от, вона відпрацює в інтермедії, а потім одразу побіжить на Снігову королеву перевдягатися. Тобто вона така активна, хватається, робить і дуже приємно, що в нашому колективі з'явилась Анічка. У Черкасах Анна живе у кімнаті, яку надав театр. Каже, від спогадів про рідне місто рятується роботою. Всім, хто питає, вірю я у перемогу чи ні, вірю. Я знаю, що свої 35 років влітку я буду святкувати у Донецьку. Яна Ломаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.